Наскільки себе пам'ятаю, я завжди хотів стати лікарем, рятувати життя і навіть безнадійні життя, і отримувати слова вдячності за це. Тому я зробив свій вибір і обрав Одеський національний медичний університет, свою альма-матер. Мій університет має декілька факультетів, зокрема, це два медичних, стоматологічний і фармацевтичний. Вибір досить широкий. Мій університет бере початок своєї історії аж з 1900 року, і кожного року аж до сьогодні він випускав висококваліфікованих спеціалістів, науковців, яких знає наша медична історія. Мій університет має безліч кафедр, які познайомлять вас з основами медицини і підготують вас до справжнього важкого клінічного життя. Зокрема, найбільше всього мені запам'яталась кафедра гістології, цитології та ембріології. Її викладацький склад високопрофесійний, доброзичливий і завжди готовий вам допомогти і розказати дуже багато цікавого про наш організм на тканинному рівні. Також мені сподобалась кафедра загальної хірургії і її широкий спектр можливостей вибору. Викладачі кафедри хірургії були завжди високопрофесійними, а їх професори були завжди добрими і допомагали кожному студенту. Вони завжди вводили нас в курс діла, і ще навіть з початку семестру. Вчили нас шити вузли, вчили нас робити надрізи і вчили нас усім хірургічним моментам. Тому, якщо ви захотіли стати висококваліфікованим і високопрофесійним лікарем, прямо як доктор Хаус, запрошуємо вас до Одеського національного медичного університету. Per aspera ad astra!